бажаючи представити вам красу літургічного циклу візантійської традиції, зараз ми виконуємо для вас три елементи, власне, літургічного вжитку нашої церкви. А власне, першим це буде гімн з 9-ї пісні «Празника Вознесення Господнього» в обробці сестри Соломії Теслі, яка є, власне, нашою опікункою, нашим духовним, нашим художнім керівником. Другим твором буде «Аксіон Естін». Це є один із розпівів, із грецьких розпівів «Достойно єсть» у перекладі. І третім буде «Розбойника Благорозумного». Це є світильний страсної утрені у Великий Четвер.